новий рівень жорсткості. Російські силовики, озброєні автоматами, вдерлися до помешкань 6 кримсько-татарських родин в окупованому Джанкої та околицях. Ламали двері та лізли через паркан близько 4-5 ранку, поки господарі спали. Затримано Халіла Мамбетова, Лімана Зікір'яєва, Османа Абдуразакова, Рефата Сейдаметова та Екрема Кроша. Двоє останніх – брати Едема Бекірова та Енвера Кроша, яких російські нелюди викрали з власних домівок півроку тому. Ворвался целый дом людей в масках, ОМОН с автоматами. Положили его на пол, начали его бить ногами. Меня с детьми закрыли в комнате, забрали все телефоны. Сказали то, що возле нас стояв мужчина з автоматом. Закиди традиційні. Буцімто затримані кримські татари займалися тероризмом і готувалися захопити владу в Росії. А мовляв, керували таким собі осередком з України. З доказів – українські паспорти та будь-які документи з тризубом, а так звані заборонені в Росії книжки прихопили з собою. Це звичне явище під час облави фесбівців. Поки родичі ізольовані, окупанти показово вивертають шухляди і залишають книжки на видноті. На кухне лазили, в шкафах лазили, в комнатах матрасы, все переворачивали, вещи. Потом здесь у нас ламинат стоит в зале. Сказали, здесь у вас книги какие-то лежат. А муж говорит, это не мои книги. Нет, говорит, ваши. В общем, начали это все фотографировать. В общем, подкинули. У меня начали коленки трястись, плакать начала, потом собралась себя в руки. Дети, конечно, сильно испугались, начали плакать. Я их успокоила, как могла. Ну, понимали, что его, естественно, заберут. Цього разу ФСБівці відзначились особливою жорсткістю. Облави забороняли знімати навіть з вулиці. А поки Ліману Зікір'яєву під дулом автомату зачитували протокол, його брата Айдера не пускали до тяжко хворої матері. Вели себя грубо и вызывающе. То есть они сами мне говорили, устроили здесь клоуны, клоунаду. Вы лучше знаете законы. Когда я сказал, вы сами не представляете, вы здесь в форме передо мной стоите, лица закрыты, требуете от меня документы. Они сказали, мы не обязаны представляться, вы плохо знаете законы. Потом, когда посмотрели паспорт, сказали, сядь в машину и потеряйся. То есть они не разрешили мне никаким образом узнать, как там состояние моей матери, которая с давлением. Я знаю, что по-любому такое событие на ее здоровье положительно не повлияет. Попри ранній час, сусіди почали тягнутися до подвір'їв, де стояли окупанти. Часами людей не пускали ближче, ніж на 100 метрів до місця облави. Правозахисники звертають увагу і на нечуваний поспіх російських силовиків. Цього разу вони вже до 6 ранку забралися геть. Это, безусловно, связано с их страхом перед тем, что сейчас здесь соберется огромное количество людей, будут снимать, фотографировать. Потому что, например, Тимофеевка – это поселок, где компактно живут крымские татары. Поведение их было достаточно грубое, агрессивное. И некоторые из них даже говорили такую фразу, что это вам не год назад. Да? То есть они таким образом намекали, что события, которые сейчас происходят в Украине, они по большому счету отвлекают внимание общественности от того, что происходит в Крыму, поэтому они здесь получили такой карт-бланш и могут творить все, что хотят. 6 кримських татар окупанти вивезли до Сімферополя. До них не допускають адвокатів, бо нібито вони захищали інших бранців з Джанкойського району, яких схопили влітку минулого року. Следователь сообщил о том, что мы не можем быть адвокатами по этому делу, потому что мы являемся защитниками по другому уголовному делу, касающимся Джанкойского региона, то есть Джанкойские ячейки. По такой логике, значит, эти следователи действуют. Но это очередная попытка выбить адвокатов из дела. Вот. Новая такая тенденция и веяние у них, видать.
Дізнатися стан бранців поки неможливо. Найімовірніше, окупанти поспішать взяти їх під варту за надуманим приводом і продовжать вибивати потрібні їм свідчення. Росіяни потикалися в бік Куп'янська на Харківщині. Усі атаки звели на нівець українські воїни, кажуть у Генеральному штабі. Там наголошують, що все найбоєздатніше ворог кинув на нескінченні штурми околиць Бахмута та Авдіївки. Величезні втрати в живій силі та техніці окупантів не цікавлять, бо мають за мету цілком окупувати Донеччину, пояснюють у Генштабі. Наші воїни, які героїчно тримають оборону знищених росіянами міст, дають окупантам тягла. Російська піхота, яка щодня змішується з донецькими ґрунтами, потребує поповнень. Гарматне м'ясо перекидають звідусіль. Протягом 10 днів у окремих населених пунктах Луганської області відзначається зменшення кількості особового складу противника. До того ж стало практикою, що на передній край здебільшого відправляють мобілізовані російські військовослужбовці. В той час, коли професійні військовослужбовці Російської Федерації намагаються усіма способами залишатися в тилу. За наявною інформацією, російська окупаційна адміністрація Луганська проводить евакуацію з міста на території Російської Федерації сімей військовослужбовців 2-го армійського корпусу Збройних сил РФ. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 8 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника, а також удар по позиціях зенітно-ракетного комплексу. Захищаючи Україну, загинув кримський татарин, боєць 28-ї бригади імені лицарів зимового походу Асан Сейдаметов. За 3 дні це другий кримсько-татарський воїн, який поліг у боях з російськими окупантами, повідомив голова меджлісу Рефат Чубаров. За його словами, простяться з бійцем найімовірніше в Одесі. Місце і час стануть відомі згодом. Асан Сейдаметов мав 3 рідних братів і сестру. Чоловіка втратив Гульнара Сейдаметова. Без батька залишилися 4 доньки, а без дідуся – онучка Евеліна. Багатодітна родина Асана Сейдаметова у травні минулого року терміново виїхала з окупованої Херсонщини на Одещину, де нині і мешкають у скромних умовах. Підтримати родину героя можна переказом посильної суми на картку його дружини Гульнари. В окупованому Сімферополі гучно. Надвечір місцеві жителі повідомили про 4 вибухи в районі вулиці 51-ї армії. Ймовірно, вони досить потужні, оскільки в місцевих групах пишуть, що в будинках дрижали вікна. За непідтвердженою інформацією, вибухало і в Перевальному, що під Сімферополем. Відомо, що там розташована військова частина окупантів. Там же готують мобілізованих до загарбницької армії. Численні повідомлення про вибухи окупаційна влада поки не коментує. Атакамс Абрамс Леопард! По важку зброю для опору російському вторгненню прийшли українці у середмістя Брюсселя. Пікетувальники звернулись до міністрів закордонних справ країн ЄС, які зібрались для обговорення нового пакету військової підтримки України і закликали поквапитись із рішенням. Зараз не час для бюрократії чи якихось їхніх внутрішніх політичних перемовин. Зараз час на активні дії. Цей рік буде важким. Не менше важким, ніж попередній рік. І тому зараз не час розслаблятися. Тобто за військове ми живемо в військовій Європі часів війни. І тому нам потрібні зараз швидкі рішення від Німеччини та інших країн-членів ЄС. Присутні обурені зволіканням Німеччини із дозволом на передачу Україні танків «Леопард-2». Роту важких німецьких машин пообіцяв польський президент Анджей Дуда під час візиту до Львова 2 тижні тому. Відтоді процес не рухався. До українського маніфесту долучились і європейські політики. Ми всі знаємо, що Україна зараз бореться не лише за своїх мирних жителів, не лише за своїх громадян, а й за весь континент, за всіх нас у Європейському Союзі. Ось чому так важливо підтримувати вас усіма силами.
На тлі обурень в Європі Німеччина заявила, що не блокуватиме експорт леопардів, а передати їх зможуть усі охочі. Принаймні про це за підсумками зустрічі розповів шеф європейської дипломатії Жозеп Борель. Україна також отримує ще півмільярда євро військової допомоги і 45 мільйонів на тренувальну місію наших збройних сил. Пікетувальники ж обіцяють і далі тиснути на європейських політиків, бо надто велика ціна за зволікання. Атакамс, Абрамс, Леопард.